Величезний всім привіт. Я думав, банани будуть дешевше. А так 70, ну, по 65 вже час ставити дешевше. Не такі вже. А я би забрав, якщо б було дешевше. Сільпо. Ціни те, що були, те й лишилися на овочі і на фрукти. А кабачки, подивіться, ну вони точно не 120 гривень, друзі. Ну, чесно, не 120. Ну куди 120 гривень? Ну як це так? Редиска з'явилася по 121 гривні за кілограм. Є фасована редиска по 53 гривні за пів кілограма. Може взяти, зробити смачніший салат? Я роблю от редиска. Сир заправляю сметаною, дуже смачно. Трішки солі, зелені, хлопчику, петрушки. Може навіть візьму. Якраз вистачить. Точно пів кілограма? Та ціна за пів кілограма. Візьму редисочку. Сир у мене є. У нас все однаково. Головне, щоб суха була всередині, дивіться. Бачите, ця вже така. Добре, це після відео. Баклажани 159, томати 200, томат коктейльний 149. Ціни бачите, да? На мандарини, на лимони, апельсини. Цибуля як була по 50, так і залишилась. Я люблю завжди сюди підходити і дивитися, оці наклейки де. Нема нічого з наклейками. Зато знижки є. Ось такі наклейки, дивіться, завжди шукайте у своєму магазині 25-50. А ще коли товар зі знижкою, а ще коли з наклейкою, це взагалі супер. Так, форель. Дивіться, скільки багато коропа. Так, ціну на рибу короб по 17,40. Форель 30, ну по 40. Навіть сом є. Дорадо по 29. Форель вже по 105 гривень. Сьомга по 105. Ще дорожче стало. Минулого тижня було дешевше. Обрізки лосося 38 гривень. І, до речі, беруть. Мойва холодного копчення по 19. Скумбрія. Тут вже люди підходять, вже незручно, не хочу турбувати людей і звертати увагу. Я вам скажу, люди купують рибку. Черга постійно на рибі, в сільпо, постійно. От коли я не зайду, я не пам'ятаю, щоб не було черги. Так, ціна тижня. Дивимось на ціну тижня. По 55 гривень оселедець премія. Філе шматочками в олії 300 грам. І тут що в нас? З цибулею в олії теж по 55. І з прянощами. Ось ці. Всі тут по 300 грам. Ой, давно я не їв морську капусту. 32 гривні. Так, давайте тут подивимось, що у нас по акції. Ось 159 гривень. Олія оливкова. Лише пів літри за 159 гривень. Так, добре, дивимось далі. В акції, звичайно, олії я не бачу в акції. Так, ну це півлітрові, це нам не цікавить. Добре, ну сама звичайна олія 51 гривня. Повна чаша, сама звичайна, сама, можна сказати, бюджетна. І премія. А скільки премія? Ого, 63 гривні. Ну ось повна чаша. А, ні, 850. 851 гривня, 50 копійок.
Ну, дуже дивно. Минулого тижня теж оцей паштет був в акції по 30 гривень. І знову за 100 грам 30 гривень. Ходоровський м'ясокомбінат, гусячий, помідоровий, британський і печінкові паштети в акції. Тунець по 50 гривень. Ось такий. 185 грам в олії. Так, бачу, Верес поставила майже все в акцію. Дивіться, ну оці консерви. Червона квасоля 39. Ніжна квасоля 37, 400 грам. І квасоля в томатному соусі відбірна 42 гривні, теж 400 грам. А тут у нас ніжен 46 гривень, ікра кабачкова. Яка смачнюща. Дивіться, який перчик. Ух ти. Перець червоний, маринований. Скільки він зараз? 63. 650 грам. Продукт польський. Навіть вже отакі от грибочки виробляє хуторок. Мікс. Гриби закусочні мариновані. Чудово. Зелений горошок консервований. 43 гривні 420 грам. І кукурудза 52 гривні 340 грам. Хто полюбляє ось такі шнашки, оливки фаршировані. Я чомусь не люблю фаршировані, я люблю чорні оливки. За 45 гривень 300 грам, навіть з анчоусами є. Це хороша ціна на огірки ніжен. 920 грам 95 гривень. І бачу ще оці огірки 89 гривень. У розсолі польські. Так, знайшов печінку тріски. Скільки? 121 грам, 64 гривні. Премія в акції. Ну, в іншому магазині зараз не теж буде зі знижкою. Ти, мабуть, всі знають, да, чекають всі на оцю знижку. Я теж хочу взяти в іншому магазині. Буду навіть дві баночки, може, візьму на потім. Не знаю, ціна тижня, але чомусь не дешево. Макарошки, перо по 30 гривень, 400 грам, ціні тижня, і тут у нас черепашки. Черепашки теж по 30 гривень, теж 400 грам для паста. Так, і ще, здається, ще щось я тут бачив, ось тут. А, це цілий кілограм, 88 гривень, спагетті, цілий кілограм. Ну, по 44 виходить за пів кілограма. 44, пів кілограма. А, це нормальна ціна, це хороша. З твердих сортів дам. Ниткоподібна вермішель по 16 гривень. Вермішель. Бачу, трішки цукор в ціні впав. Сільпо 28,80 за кілограм. Але це третьої категорії, майте на увазі. Повна чаша. Ну, але цілий кілограм. Першої категорії, як був, так і залишився. Цілий кілограм 37 гривень. В акції бачу хуторок борошно кукурудзяне 900 грам 20 гривень і хуторок борошно житнє 900 грам 21 гривня. Може, комусь стане при нагоді. А звичайне борошно в ціні як було, так і залишилося. Ось в акції бачу повна чаша по 13,50 кілограм. Знайшов в самому кутку велика упаковка, 200-грамова торчин, 10 овочів. Я знаю, що господинки люблять цю приправу постійно брати, вигідна пропозиція. Зараз зі знижкою. Хто полюбляє соуси, по 26 гривень чумак до бургера, до картопельки. Соус тартар, всі вони по 26 гривень, вага 200 грам. Самий так, дешевший сир. Сир, не сирний продукт, а сир. Бачу в акції 28,90 з Винигора. Бачу 26,90 ферма український. 26,90, ще нормальна ціна, досить зручна, хороша ціна на оцей сир, ціна тижня, ферма. Так, давайте з цієї сторони подивимось, тут у нас, ну да, самий, цей самий бюджетний
ходіть на ковбаски. Так, бачу ковбаса, м'ясний хутір, королівська, 17,40 зі знижкою. Тут у нас навіть етикеточка є 50%, на касі вам проб'ється за Алан лікарську. Бачу по 22 гривні премія любительська, теж зі знижкою. Ну і звичайно є такі самі прості бюджетні лікарська, до лів'єшки, філейна по 18, по 17, по 20 гривень за 100 грам. Дуже люблю цей відділ, не знаю чому, тому що, мабуть, тут сири, тому я його люблю. Так, дивіться, тут у нас це сир, да? Да, сир, не сирний продукт. Пірятин по 14 гривень. Вага 70, да? Де вага? Знову вагу заховали. 70 грам. І дружба. Теж по 14 гривень. Зараз в акції йдуть. По 47 гривень іде у нас моцарелла 125 грам. По 15 гривень комо, вершковий і з часником. А, і дружба. Так, навіть сулугуні можна взяти. Опа, зі знижкою 25%. 60. От була б 50%, я би забрав. А, до речі, він буде. До 5.04. Він буде пізніше зі знижкою 25%, але я спеціально не поїду за цим сиром. Угу. Комусь повезе. Хтось розібрав комо, бринзу за, ой, дуже хороша ціна, дивіться, 40, 44 гривні. Остання лишилася. А що ти на мене чекала? Ну, ой, моя рука останню хоче забрати. Так, дивіться, сир м'який, 200 грам. А що він дійсно так коштує, 44 гривні? Така знижка хороша, га? А ну скажіть мені. Термін придатності добрий. Може дійсно зробити оцей банош. У мене є мамалига. Ну як мамалига, оця каша. Я не пам'ятаю, скільки він в іншому магазині коштує. Здається, так само. Якщо я не помиляюсь. Іншим разом. Тут бачив, знижка 25, що на касі проб'ється пірятень. Парменталь 73. Теж 150 грам з кибочками. 60 гривень. Камамбер безлактозний, 125 грам. До чого так голосно робити музику, Сільпо? Для чого так голосно робити музики? Трошки тихіше. 60 гривень, 50 копійок. Фелата, 230 грам. Теж один такий цікавий зоопарк. Люблю розглядати. Тут свинячі ніжки. Дивіться, гривня 93. Тю. Дві ніжки на 16 гривень, на 15 гривень. Курячий бульйон 25 гривень, 17 гривень. Тут 3,80 за кілограм. По гривні. Курячі ніжки на 6 гривень, на 4 гривні. Так, тут у нас стегно. Курчат блогера. Курчат блогера. Зі знижкою 25% можна взяти. Обвал цін. Фарш теж зі знижкою можна взяти 25%. А це що, сало бутербродне? От цікаво, на бутербродне зі смаженою цибулею. А давайте я візьму, спробую на хлібчик. Чорний хлібчик в мене є, цибулька в мене є. До якого числа? А, 3.04. До 3.04. До 3.04. Вони всі до 3.04. Ну добре, от я хочу його спробувати. З чорним хлібчиком. Цибульку поріжу трішки. Я думаю, ну там цибулька, мабуть, візьму. Спробую. Так, з великою радістю хочу вас повідомити, що ціну на мілку дешевше, ніж в іншому магазині. Угу, 25 гривень. Так що так, не хохри-мухри. І теж три види. Мілка з начинком ваніль, печиво, орево. Зі шматочками карамелі. І ось ця. Лісовий горіх. Теж 25 гривень. От так-то. Так, добре.
Далі дивимось, покажу самі найдешевші ціни, які тут є в акції. Ось, я оцю хочу спробувати. Я її завжди чекаю на акцію і ніяк не можу дочекатися. 122 гривні. Вже написали в коментарях, що давно, коли я питався, що смачна, можна брати. Ну, зараз в акції оці великі світочі. Вишнева, потім фісташка і ось ця з чорними ягодами, ведмежими. 76 гривень за велику плитку. 79-76, в залежності від смаку. Але плитки сідуть по 240 грам. Дивіться, який чудовий шоколад. Дарк шоколад, лімон, снек кейк. З чорною начинкою. Дуже хороша ціна на вафлі, дешевше, ніж в іншому магазині. Дивіться, лише 11 гривень. І теж з різними смаками. Мілк ванілла, горіхова і шоколадна. Всі в одну ціну 11 гривень. Деліція, яблука з начинкою, райські яблучка. Теж зараз зі знижкою. Ух ти, дивіться, яка упаковка. Це торгова марка «Премія», це їх власна марка, 260 грам. Тонке та ніжне цукрове печиво у формі галактичних об'єктів. Так, ціна за 260 грам була 48, зараз 35. Так, бачу ще якась новинка, теж така цікава. Верона, схоже навіть на Марію. Бачу, ось затягне з ароматом ванілі. 165 грам, теж премія 21 гривня 50 копійок. Можна взяти ось таке. 360 грам. Вони кожного разу все менше і менше роблять. Коробка велика. Раніше було пів кілограма, потім 400, а тепер вже 360. В акції чай Ділмах по 60 гривень пакетований. І Ділмах ось такий 50 грам, 45 гривень. Так, це чай, я не знаю, ароматія. Це якийсь новий з ароматом бергамота. 55 гривень, 20 фільтр пакетів. Навіть Ліптон є різний-різний, дивіться, по 65 гривень. Я навіть такий ще не куштував Ліптон фруктовий. 20 пакетів, 65 гривень. Цікаво спробувати. Колись, може, візьму пізніше. Там ще чай в мене є. Чай Піквік, 45 гривень. М'ятний, ромашка. Тут у нас цитрус іде, потім імбир, полуниця, фруктовий, лісові ягоди, манго. 45 гривень, 20 фільтр пакетів. В акції упаковка ТЕТ, 40 грам, 20 пакетів. Кожний пакет запакований у окрему упаковочку, 50 гривень. Це у нас чорний. Так, а це у нас іде чай з бергамотом. 50 гривень, ой. От знати, чи він насичений, чи з маслом іде бергамота, зараз я прочитаю. Ні, тут іде ароматизатор бергамота. Тут не олія бергамота, йде просто ароматизатор. По кавузькій карт нуар в акції 179-250 грам, хто розбирається в каві. В сільпо не дуже великий, вибір великий, але знижок не дуже багато. З 500 грам ось така, 239. Так, знайшов Монарх, 450 грам, 214 гривень. Баріста, рушійна кава, 250 грам. Ну, ось цікаво, у них дуже часто ця кава в зернах в акції. 250 грам, 159 гривень. Яєчка. Трішки подешевіли. Читаю, як були. 66 квочка. 63. Повна чаша. І премія 58. Акція на сир Молокія. Ну, в середньому 50 гривень. 48, 50, 52 гривні в залежності від відсотків жирності. 350 грам. Не дуже багато знижок на молочку. Бачу ще от кефір. Молокія 32 гривні, теж ніби знижка, густий. Ось цей. Ось цей йогурт, я знаю, теж беруть багато. Дивіться, тут пів кілограма лише за 62 гривні.
є вишня і є полуниця. Тут я би з вами залишився, але не можу. Тому що як почну розглядати, просто так не відійду звідси. І швиденько покажу вам промгрупу, серветки, 18 штук, 23 гривні. Ще така хороша ціна, теж дивіться, такі цікаві, 23 гривні. Так, це у нас фольга, 50 гривень, 10 метрів, рукавиці по 30 гривень, вологий туалетний папір 38 гривень, 42 штуки, та як завжди всюди. А скільки цей рулон паперу? Рушника 52 гривні рушник. В акції. Так, добре. Ось такі по 25. Вони без знижки чомусь, 50 штук. Ну, вони хороші. Але зі знижкою було б краще. Добре, я буду закінчувати. Всім хороших економних покупок. Я буду знімати наступне відео. Не хворійте, мирного вам неба.